Наступна тема. Що буде з цінами на пальне в Україні з 1 липня? Розмови про це актуалізувалися через можливе повернення державою акцизів на пальне, які були скасовані минулого року. Чи оновляться ціни на бензин на автозаправних станціях? І як? Говоримо далі про це з Олегом Гетьманом, економістом, координатором експертних груп економічної експертної платформи. Вітаємо вас. Так, вітаю. Пане Олеже, яким, нагадайте, будь ласка, був акциз на пальне, яке зараз повертається з 1 липня, і повертається старий акциз, чи його ще й збільшили? На час воєнного стану в березні 2022 року акцизи були зменшені і була встановлена єдина ставка на газ, дизпальне і бензин 100 євро за 1000 літрів. А також було зменшене ПДВ з 20% до 7%. Це дало в той час можливість приборкати паніку, наситити ринок, прибрати додаткові бар'єри. І на той час це дуже добре спрацювало. Потім восени 2022 року були внесені зміни до законодавства, які вже відповідно до поточного законодавства передбачають повернення з 1 липня ПДВ до 20%. І акцизи будуть встановлені, не радикально вище. Наприклад, акциз на газ для автомобілів збережеться на рівні 100 євро. Акциз на дизель буде 140, і акциз на бензин 214 чи 218, 200 з чимось євро. Тож це призведе до подорожчання, безумовно призведе до подорожчання, але ніяких апокаліптичних прогнозів ми як економісти не можемо дати. Це буде подорожчання газу, наприклад, на 3 гривні приблизно, подорожчання дизелю на 5-7 гривень і подорожчання бензину на 7-8-9 гривень за літр. І не одномоментно, скоріше за все, а поступово, бо різні заправки мають, різні мережі мають свої запаси, мають свої обсяги, тож воно буде відбуватись поступово. Пане Олеже, а як ви вважаєте, загалом який буде ефект від цього здорожчання бензину? Ефект буде прямий і безпосередній на тих, хто користується автомобілями, перевізники, логісти, тож перевозне для перевізчиків, воно безумовно здорожчує їх бізнес. Але вторинні ефекти на продукти харчування, на інші там товари, послуги, оцінюються не надто значно. Я бачив різні оцінки різних інституцій, аналітичних центрів, тобто це додає до інфляції там додатково 0,3-0,5%. Тобто, ніякої катастрофи на інші продукти, на інші товари та послуги катастрофи не буде, але прямий безпосередній вплив на тих, хто користується транспортом тим чи іншим, він буде ось в таких межах, як я назвав, буде здорожчання цін. А чи спостерігається таке превентивне здорожчання цін зараз в мережах перед тим, як здорожчає пальне, щоб це потім не пов'язували зі здорожчанням пального? Я що маю на увазі, зайшов в одну з мереж придбати там куряче м'ясо, так і дивлюся, що там вчора кілограм гомілки був, там, умовно кажучи, 170 гривень, а сьогодні вже 190. І це така дуже кардинальна різниця в 20 гривень, яка відбулася буквально за одну ніч. Чи не спостерігаєте ви такого превентивного здорожчання зараз на деякі види товарів? В цілому по країні ми такого не бачимо, і це мають відслідковувати Держстат, державні органи, але вони це роблять, звичайно, з запізненням на місяць. Тому такого, як каже, ажіотажного такого підвищення цін, ми поки що не бачимо. Можливо, на окремі товари, можливо, хтось вирішив скористатись цим і розігнати ці панічні настрої, але цього не має відбуватись в цілому, бо ринок конкурентний, і ринок пального дуже конкурентний, більше 20 великих мереж, і ринок продуктів харчування та інших товарів у нас дуже конкурентний, тобто нема таких монополій. І навіть останнім часом не спостерігаються картельні зговори. Тобто, якщо була монополія, то дійсно це могло б привести до подорожчання по всіх ланцюжках. Але і АЗС-ки, і великі торгові мережі будуть конкурувати, достатньо жорстко будуть сражатись за покупця, і навіть ми думаємо, що деякі будуть поступати своєю маржою, щоб тримати ціни нижче, ніж у конкурентів. Тож ми побачимо, це буде конкурентна боротьба, і
На щастя, вона в нас є в ринковій економіці, вона не дасть зрости ціни так, як це було б у монополізованому становищі. Пане Олеже, дуже хочеться сподіватися, що боротьба саме буде у цінах, тому що ми пам'ятаємо минулого літа, коли мережі змагалися не в цінах, а взагалі в наявності бензину, цю бензинову кризу, коли і за талонами можна було лише купити, і довжелезні черги, коли Україна, на жаль, втратила великі запаси палива. Яка в нас зараз ситуація з логістикою бензину? Чи можемо впевнено почуватися найближчі місяці? Так, жодних проблем з запасами, з логістикою в нас немає. Налагоджена чітка логістика різними видами транспорту, запаси на цей час пального на максимумі, тож в цьому напрямку немає жодних проблем. Боротьба буде за клієнта виключно цінами цього разу. Пане Олеже, зараз у Лондоні відбувається велика конференція з такою назвою, як «Відновлення України». Чи стежите ви за тим, що там відбувається, і які перспективи взагалі в майбутньому, що ми залучимо кошти у видобуток саме української нафти і українського газу? Так, безумовно, ми спостерігаємо. Більш того, ми як аналітичні центри готували кілька proposal paper для цієї конференції, які будуть озвучені там нашими представниками. Ну, ми, звичайно, готували щодо в цілому економічної ситуації, макроекономічної ситуації, як відновлювати, де брати кошти. Головне – це антикорупційні запобіжники, як запобігти розкраданню 20 чи 30 традиційних відсотків коштів. І ці всі інструменти, на нашу думку, це головне, ми передбачили. Це там залучення громадянського суспільства, бізнес-асоціацій, міжнародників, аналітичних центрів до розподілу. Це, на нашу думку, головне. А по напрямках, як і куди, тобто, ну, на нашу думку, кошти будуть, вони будуть значні. Щонайменше є 300 мільярдів – це заморожених російських коштів Центробанку, і ще 100 мільярдів від олігархів. І кошти олігархів вже поступово починають навіть передавати нам. Є перші випадки – Канада, Америка, які вже передають. Тож, ну, ми переконані, що ці кошти будуть, як донорські, так і кредитні, так і кошти Російської Федерації, навіть якщо вони не захочуть це робити, в них їх конфіскують. Зараз відбуваються відповідні зміни до законодавств різних країн. А як, в які напрямки, ну, ми тут не можемо передбачити, це має бути конкурентне середовище, і донори мають вкладати в те, що їм найбільш цікаве. Найбільш цікаве зараз виглядають в нас аграрний сектор, переробка, зелена енергетика, диверсифікація енергетики в той чи інший спосіб. І, в принципі, ну, нафта і газ теж поки що виглядають цікавими, але світові тренди зовсім в іншому напрямку. Інвестиції в нафту і газ, викопні палива мінімізуються зараз. І збільшуються інвестиції все зелене: вітер, сонце, біометан, біогаз і таке інше. Пане Олеже, ви вважаєте, що і шлях України так само в цьому, а не в збільшенні потенційному видобутку нафти? Та, власне, так. Власне, в нас є набагато більше цікавих конкурентних переваг в інших видах палива, зокрема той самий водень, да, коли ми через наші атомні станції, в нас є значний резерв потужностей вночі, і ми можемо виробляти водень у значних кількостях, не тільки собі, а ще й постачати в Європейський Союз. Ми можемо багато виробляти біометану, біогазу, бо відходи від цієї сировини, від аграрної продукції, в нас, ну, ми ж по суті великою часткою аграрна країна, то вони в нас теж значні. То так, плюс підписані меморандуми щодо побудови цих малих атомних станцій. Якщо воно справдиться, то нам не потрібні будуть, по суті, значно нарощувати нафту і газ, а скоріше за все ми зможемо їх навіть скорочувати. І імпорт, як це буде робити, і вся Європа. Вся Європа взяла курс на зміну викопного палива на інше, на зелене та схоже. Пане Олеже, дуже вам дякуємо. Олег Гетьман, економіст, координатор експертних груп економічно-експертної платформи. Прогноз оптимістичний.